Вибрати квартиру легко, адже у Львові стартував форум «Новобудов», де забудовники представили свої найкращі пропозиції житла для найвибагливіших покупців. Тож тут можна обрати собі затишну оселю у будь-якому районі міста Лева. Дім – це те місце, куди завжди хочеться повертатися. А от обрати собі затишну оселю можна на форумі «Новобудов та інвестицій». 26 компаній-забудовників пропонують варіанти помешкання на будь-який смак. Вікторія представляє одну із волинських девелоперських компаній. Однак на цей форум жінка прийшла у ролі відвідувачки. Хоче подивитися, чим живе Львів, і запозичити нові тенденції та ідеї. Ми приїхали за, скажімо, досвідом, обмінятися досвідом, подивитися на пропозиції великих міст, міста Львова, міста Києва. Львів і Київ – це ті міста, до яких можна, в принципі, рівнятися. Ну і дивлячись по вартості квадратного метра, тут також житло, ну, доволі, скажімо, високі ціни. Ну, я так думаю, що, відповідно, він і інноваційний. Львівський ріелтор Христина також не оминула таку грандіозну подію. Адже тут вона може ознайомитися з усіма новинками у сфері нерухомості, аби пропонувати своїм клієнтам лише найкращі варіанти помешкання. По секрету також зізнається, хоче пригледіти тут варіант і власної оселі. Мене цікавить ознайомитися з даною інформацією по новобудовах Львова. Дуже багато незнайомих компаній, і цікаво дізнатися, які варіанти пропозицій люди пропонують. Юлія разом із чоловіком підшукують і для себе нове сімейне гніздечко. Їхню увагу привернув житловий комплекс «Обрій». От перший стенд, до якого ми тільки підійшли, от «Обрій», житловий простір, поки що поспілкувалися з приводу житла. Конкурентоспроможна, в принципі, компанія, як на мене. Там є все, що необхідно, і там є під комерцію, під житло, і будиночок з одної сторони має дитячий майданчик. Адже компанія «Лев Девелопмент» подбала про все, що необхідно для щасливого сімейного побуту у цьому житловому комплексі. Це простір, створений для життя людей, для відпочинку з дітьми, для того, щоб людина відчувала себе комфортно, захищено в тому місці, де вона буде жити, де будуть рости її діти. Там дуже хороша інфраструктура, школи, дитячі садки, що є, на нашу думку, важливим при виборі житла. Девелоперська компанія подбала також, аби мешканцям «Обрію» було де відпочити та розважитись поряд з домівкою. Пропонуємо людям барбекю-парк. Барбекю-парк та дитячий майданчик, де можна буде проводити весь свій вільний відпочинок. Тобто не обов'язково виїжджати за місто, тому що з вікон буде видно Брюховицький ліс, з протилежної сторони високий замок, а вийшовши на вулицю, ви можете відпочити з родичами, друзями, поївши смачного м'яса і дати дітям де відпочити. Тобто спортивний, дитячий майданчик і зони для відпочинку – все в одному комплексі. Нині під одним дахом зібралися забудовники Львова, Одеси та Києва, аби запропонувати покупцям найкращі варіанти сучасних апартаментів. Для відвідувачів також приготували приємний сюрприз – справжню чорну п'ятницю на ринку нерухомості. Адже забудовники в рамках форуму дарують унікальні знижки. Тут присутні 26 будівельних компаній і декілька супутніх компаній. Ціль такого заходу – це дати людям можливість в одному місці дізнатися про пропозиції багатьох житлових комплексів і ще додали таку ізюминку, як чорна п'ятниця. Тобто люди тут можуть скористатися реальними ексклюзивними знижками на період діяльності самого форуму. У Львові форум «Новобудов» відбувається вже вдруге і триватиме до 15 квітня. Оксана Павлишин, Дмитро Кривенко, «Правда тут».